По-перше, треба буде тиснути постійно, щоб ці закони виконували. Була спалата хороших законів. А по-друге, треба тепер буде розробляти такий закон про первооснову люстрації. Тобто, якщо написано, що є спершу душа, а потім тіло. Так от сьогодні ми прийняли закон про тіло. Але душа, ідеолог, московський патріархат ще залишається. І ті депутати, які туди ходять і підтримують, і руйнують Україну, вони так само залишаються. І ми повинні в майбутньому прийняти такий закон, що хто ходить в московський патріархат або підтримує його як терористичну організацію, той так само має підлягати люстрації.